Дніпропетровщина від сьогодні почервоніла. За правилами, затвердженими Кабміном, у червоній зоні карантину під забороною. Робота кафе, ресторанів, кінотеатрів, театрів, непродовольчих ринків та крамниць, фітнес-центрів, хостелів і готелів. Однак обмеження скасовується, якщо 100% відвідувачів та персоналу вакциновані від ковід. Що знають про обмеження у червоній зоні дніпряни? Ходімо дізнаємось. А то, що треба носити маски. А ще про які заборони знаєте, які заклади перестають працювати? Кінотеатри, басейни. Як ви до цього ставитеся? Ну, плохо. Потому что людям надо работать, людям надо зарабатывать деньги. Я пока не знаю, но читал, но в данный момент ничего не знаю. Я знаю, что он на транспорт не будет. Кафе повинні бути закриті. Столові теж буде закриті. Транспорт, я не знаю, по обмеженню транспорта. Я не знаю, всі повинні бути в масках. Щоб всім повинні в масках ходити. А крім цього? Крім цього? Не знаю, не скажу. Я не интересуюсь этим вопросом, я в это мало верю. Знаю, что не работают кофейни и ТРЦ у нас с сегодняшнего дня. Как вы до этого ставитесь? Нормально. В том году ж не работали, как-то прожили. Ну, карантин, что я могу сказать. Уже обычно? Да, да, дистанционка вот сейчас, пара. Ну, ношение масок, не будут работать центры. Вот магазины, кроме продуктовых. Нужно прививаться, делать прививки. Это основное, мне кажется, требование. Ну, в масках надо ходить, соблюдать дистанции, как всегда, дезинфицировать руки. А заклады закрывают, знаете про это? Ну, сегодня, ну вот не знала я с сегодняшнего дня, да? Ничего пока не слышал об этом. Я телевизор сильно не смотрю, поэтому не могу сказать. Маски надо одевать. Шу-шу. В транспорте, в общественных местах. Ну так все, прививаться. Плануєте дотримуватись? Конечно. Ми тільки ходимо, з'ясовуємо зараз, які є обмеження. Ще не встигли дізнатися. Кроме того, що потрібно носити маски в общественных местах, закрити кінотеатри, театри. Возможно, будуть закрити торгові центри. А если ужесточать условия карантина, то и передвижение в маршрутках тоже будет. С сертификатами, но единственное, неизвестно, как эти зеленые сертификаты получить.